Привіт, друзі! Я Тетяна Скупченко, автор проєкту «Чародій», якому кращі новорічні різдвяні програми презентують колективи з різних куточків Миколаївської області. Запрошуємо вас до цього казкового дійства. Новорічні свята сповнені усякими чарами та дивами. Це період, коли починають творити дивні створіння, про які нам часто розказують і розповідають казки та легенди. Наступні учасники – фіналу – це студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. І презентують до вашої уваги саме таке чудернацьке обрядове дійство. Влаштовуйтесь зручніше і приємного всім перегляду! Якось вранці на поріг випав білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луг, ліси, поля. Засвистіла завірюха, морозець щіпа за вуха. А ми кажем, все дарма, це ж чудово, це ж зима. Вас шаную, вас віншую,
щастям, здоров'ям, ще віком довгим. Віднині за рік та й від року по вік. Щедрим вечором, святим вечором. Пустіть гостей до хати. Будемо щедрувати і щастя, радості бажати. Благословляю щедрувати. Хочете вірте, хочете ні, уже на білому коні появився новий рік. Веселіше, як торік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай сія, біє, дує, хай здоров'я всім дарує. Вже на вашім дворі зоря засіяла ще. Дозволяю! Люди шановні, вставайте в ряду, я козу веду! Наша коза вже стара дереза! Молода! З довгими віями, нещодавно з Києва! Ногами з кольом, ногами стопчу, постом замету! Пойди, коза! Ухопила серпом, та й поле, скок-скок, та й змолотила, своїх діточок накормила. Ой, не йди, коза, у темні ліса, там стрільці гінці, аж із хортиці. А один стрілець, козак молодець, цілив козі в вухо, та й пекнула глухо. Що? Померла? Померла, померла, лікаря козі. Лікарю, лікарю, коза вмирає.
Богородиця, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. І свої ноги у вас поріг високі. Бачите, днів року весело у вас. Ми завітали до вас у самий вільний час. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо. Якщо треба, то продам. Маю добрий крам. Ми не міняємо і не торгуємо. І тебе, Мойшо, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо. Він би прийшов не з шинку, а з неба. Зачекайте, зачекайте. Вітак просто не тікайте. Вітак просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господиня тут хороша. Хороша, хороша. Вона має в грубі гроші. Побачив! Є доляри. Трохи гривні вона дати нам повинна. Але гроші, щоб носити, треба випій. Закусити. Треба рюку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте? Проблем мати не будете, буде де і буде з ким, буде як і буде чим, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гей, спровадьте її з хати, ми не хочемо торгувати. Що? Із хати виганяти? Мочу плечі випихати? А щоб до вас біда прийшла? Щоб вам циган коні вкрав? Не лишаю й на вас латки, сію вам одночасно. Сила є в мене в руках. Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сванки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там мої товариші. А де інші чарівні, там мої рідні сестриці. Моя жвавий і макарний, тільки що? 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 Я трохи чорний, зате ім'я таке я маю. Яке? Чортом мене називають! А це ще хто? Я є циган щедрий. Вмію все робити. Кую. Дую та й краду. А я вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти. У кого є файна? Можу коника гнідого вивезти з стайні. Дайте сала, і тоді я вам ще й заграю. Добре, добре, цигане і жиде. Так треба робити. А щоб вам у світі було краще жити, красти, красти я вам допоможу. Ану, цигане, заграй ще, заграй. А я з вами погуляю трошки. Thank you.
мові. Дарма ждати. Прийде Ірод всіх заграти. Всім в розтрунку повставати. Ірод цар іде до хати. Ану! Мовчати треба, бо накажу всіх порубати. Володарю царю неба, тут всі, хто чесний, проти тебе. Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Я паную в стороні. Ви всі належите мені. Так, ясніший царю. Маєм царю новину. Всіх нам золота. Ну. Ану тихо будь ти жиде з рулю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови. Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився у Віфліємі місті. Ану геть мені з хати, бо накажу порубати. Мій царю, кажу, є новина, народила діва сина, месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті. Один я цар тут, володар цього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Ідіть до Віфлеєму міста, там воїнів моїх 200. Перебийте всю дітвору без пощади. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. Твій наказ святий для нас, сповнимо його ми враз. Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія сином Божим із міста утікає. Іроде, твоя сваволя меч не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в огні, смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати. Ти як смів зайти до хати і мене перебивати? Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала. Аж учора вгорі ясна зірка засіяла. Стали рано, почали збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись. І ти, і народ твій убогий, теж вітаєте того Бога? Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, стане тобою в кожну хвилину. Прийшла я випити.
хочу і багатий. Можу добрий викуп дати. Тільки не коси мене, на, ось золото моє. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. А то вже чую грішну душу. І з собою взяти в пекло мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе смолія покопаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу пити і возити їсти. А попавши ж в мої руки, ти зазнаєш страшні муки. Ніщо безкарно не пройде, і ніщо не минає, і над катом кожним меч долі зависає.
клопіт не ведіть. І з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Бувайте здорові разом з тишками. Нехай смутку і горя не буде між вами. Худобка і жмілка нехай виростає, а град, вагонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає. Славімо Його! Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому щиро всім бажаємо! Наша зустріч добігає кінця, а я запрошую вас завтра до зустрічі з трьома колективами зразу – з Братського, Березнюговацького районів та з міста Вознесенська. Ви дізнаєтесь, як в українських традиціях з'явилось зразу 2 роки – Старий рік і Новий рік. І про все це та чого багато іншого ви дізнаєтесь, коли приєднаєтесь до нас завтра о цій же парі. А сьогодні я дякую всім за увагу і до нових зустрічей, шановні наші глядачі!